Вони разом вже 51 рік. Не дивлячись на такі різні характери та віросповідання, все життя йдуть нога в ногу, підтримуючи один одного. Таскіра та Володимир Максюти. Він все життя пропрацював на ТЕЦ, вона ж своя за фахом. Мають 7 прекрасних дітей та 7 внуків. Мало хто може похизуватись таким досягненням, та воно в них не єдине. Сам в общежитті живе, я у хазяйки на квартирі, там в домработницях, а жити вже разом, то десь же треба жити. Ну він на роботу ходить на ТЕЦ, а я поки що не зайнята роботою. Я дитятко на руках і пішла шукати квартиру, бо ну що, життя продовжується. За 10 днів десь за 10 днів, пропозицію зробив. Так, так, зробив пропозицію, тихо і не сміло. І от вже сьогоднішнім днем у нас 51 рік, як ми в нашому щасливому лотерейному білетику живемо. Була думка просто, я думаю, а вдруг мені не попадеться більше. Так вона ну, добра людина, хороша людина, така вірна, заботлива. Я думаю, може ще й погуляти, а потім думаю, ну а більше не зустріну таку. Як тільки почалась війна, Максюти почали допомагати ЗСУ своєю творчістю та вже зібрали майже 500 000 гривень, за що отримали подяку від Кирила Буданова. Скільки років разом, а вони й досі кохають один одного, як і раніше. А підтвердженням цього є ревнощі Володимира. Але це знімався до того, що стала відома і стали вже на неї око класти. Ну, дідушки, 82 роки, дзвонить по скайпу. Жіночка його лежить паралізована, теж вже в глибокому возрасті. А він: «Тасічка, а давай з вами заспіваємо пісню «Я твої цілував колені». Батько. Батько, це по-домашньому, Петрович каже мені, ще чого, в такому віці треба йти в церкву, бо молитися, а вони тут цілувати колені. Не будеш ти з дідами співати. Ну, це жарти. Співати на публіку вони почали нещодавно, хоча пісня в їхньому житті була завжди. Буквально 10 років назад стали співати, коли утворилися ці клуби пенсіонерів. Ну, тоді її замітили і пішло. Ну, долучився я недавно, я взагалі не співак, але років 5-6 назад я говорю, вчи мене, вона до сих пор мене учить, я як той двоєчник. І коли ми почали співати десь на людях, в парку, то було інколи там мама чи хто пошле дитину, а дай цим пенсіонерам 5 гривень. Нам було стидно, ми не для того співали. А коли вже почалась війна, ми цю межу переступили, а чоб нам не збирати гроші на допомогу? Вони допомагають не тільки співом, а й плели сітки, шили подушки, білизну, приймали до себе біженців. Так, зараз деякі клуби, які виходять з творчістю до людей, у них гасло «купити дрон». А у нас теж були деякі накопичення на стрічки, на там якісь костюми обновити з творчістю нашою командою ансамбль «Гармонія», одноіменного клубу «Гармонія». І ми років 3 більше копили, але гроші обіцінюються, війна теж поїдає. І ми так вирішили, що перше время чуми не треба робити нам. Костюми сьогодні і тих достатньо, що є. А давайте всі гроші, які ми накопили, вже 10 тисяч у нас було, до них будемо докладувати і будемо віддавати волонтерам, які займаються дронами, серйозно займаються. І так ми вже другому волонтеру стали по черзі. Одному на відкритий вже бойові дії вони везуть, харчі там. Ну, все необхідне для життєдіяльності, а друга черга вже на дрони. От. І так у нас є 3 волонтери, з якими ми оцей весь час воєнний співпрацюємо. Також вони є кураторами народного ансамблю «Гармонія». Їхній колектив виступає на різних заходах, конкурсах та має купу нагород. І сьогоднішнє свято вони, звичайно, розділили з своєю другою сім'єю, своїм колективом. Тихо день добра.
Як тебе тоді я кохав, тихо день догорав, вітер лився рота. Як тебе тоді я кохав. Дивлячись на цих щирих людей, які продовжують в свої поважні роки жити повноцінне яскраве життя, наповнене добрими справами, розумію, що наші люди не переможні, адже несучи світло в собі і даруючи його один одному, темряві нас не перемогти.